У 21-й раз у місті відзначили обдарованих дітей. Це призери всеукраїнських та міжнародних заходів. Переможці діляться, конкурс мотивує до творчості, відкриває таланти. Цьогоріч у 20 номінаціях 108 претендентів. У підсумку дипломи, цінні подарунки і статуетки Ніка отримали півсотні кращих. В рамках карантинних обмежень ми не змогли провести церемонію вшанування дітей, як завжди, тому проводили її онлайн. І цю церемонію переглянуло майже 500 глядачів. Вперше за історію конкурсу перемогло набагато більше дівчат, чим хлопців. Серед переможців і вихованці центру «Зміна». Із 700 дітей, які займаються у різних напрямках, різних куртках нашого центру, 345 отримали перемоги. 5 номінантів отримали звання «Обдаровані діти Криворіжжя». Михайло Бабич став на конкурсі кращим екскурсоводом. Це було за оглядову екскурсію, край, в якому я живу. Я там зайняв 3 місце. Там найкращі екскурсоводи різних областей нашої країни проводили оглядові екскурсії своїх музеїв. В номінації «Перші кроки» серед дітей до 10 років переміг Дамир Соколов. Я строїв кружки, самоліт, бджілка, який зайняв 2 місце в Києві. І ще діяв другі самоліти на виставку. Максима Ткачука цікавлять моделі майбутнього. Їх представляє на конкурсах. Це були як моделі наземної техніки, вроді поїздів і деякої воєнної техніки, так і самоліти і космічні кораблі. Во всіх цих конкурсах я займав призові місця, що і допомогло мені виграти в конкурсі «Обдаровані діти Криворіжжя». Переможцями конкурсу «Обдаровані діти Надія Криворіжжя» стали 4 творчі колективи. Ми побували у Дніпрі, Києві, Одесі, Буковелі та Львові на багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсах та завжди отримуємо перемоги. В цьому навчальному році ми отримали 2 гран-прі у міжнародних конкурсах «Єврофест» місто Львів та «Чорноморський бриз» міста Одеси. В рамках конкурсу відзначили близько 50 педагогів, які виховують переможців. Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.